Шановні учасники форуму, шановні однопартійці, наша партія останнім часом пережила багато змін. У нас нова назва «Україна вперед», яку ми взяли в знак солідарності з громадянським рухом «Вперед». У нас новий, молодий, харизматичний лідер Наталія Королевська. Наші ряди активно ростуть, тому що люди бачать нашу перспективну політичну силу. На даний час партія третя в Україні за кількістю осередків. Їх понад 5800, а також майже 80 тисяч партійців. І тільки за останній місяць 10 тисяч осіб заповнили анкети на вступ в партію, а 50 тисяч забажали стати волонтерами. До нас приходять з інших політичних партій. Ви знаєте, що недавно до нас приєдналися наші прихильники з Миколаївської, Одеської, Сумської і Запорізької організації партії «Батьківщина». Ми діємо активно, пробуємо нові методи, нові стратегії, працюємо з громадянським суспільством. Та найголовніше, у нас є мета, що надихає. Вона здатна стати національною ідеєю – будівництво нової країни – нової економіки, держави можливостей, де кожен може реалізувати себе, отримуватиме гідну зарплату, гідно житиме. Ми знаємо, що люди перестали вірити політичним партіям. А наша партія – це можливість для нових людей, для нових політиків та громадських лідерів реалізувати себе. Зазвичай партії будуються згори вниз. Наша партія будується на іншій основі, з опорою на суспільство і на громадян. Ми партія нового типу, партія реальної взаємодії з громадянським суспільством. Сьогодні разом з Наталією Юріївною ми багато їздимо Україною. Тільки за останні два тижні ми були в Стаханові, Чернігові, Вінниці. Ми відчуваємо підтримку людей, які вірять в нових лідерів і в нову країну. Наші принципи – відкритість, прозорість, довіра людей. У нас нічого не вирішується кулуарно. Всі процеси прозорі. Ми відкриті для вас, для ваших пропозицій, для всього передового, що допоможе досягненню нашої спільної мети – побудувати Україну майбутнього. Наша мета – дійти до кожної людини. Наша мета – завоювати довіру людей. Наша мета – об'єднати суспільство навколо будівництва нової економіки і нової країни. Україна вперед – партія не функціонерів, які ділять списки на виборах, а партія людей. Партія українських громадян, які, об'єднавшись, побудують нову економіку, нову країну, нову Україну –